Троє людей загинули в аварії на Львівщині. Близько другої ночі в селі Грушів мікроавтобус наїхав на пішоходів, що йшли узбіччям з дискотеки. Дівчина і юнак померли на місці. Ще один хлопець дорогою до лікарні. Двох підлітків із травмами госпіталізували. УДАІ встановили, 24-річний водій був на підпитку. Він перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Чоловіка затримали. Сам він у ДТП не постраждав. Водій виїхав на узбіччя, власне, йшла дорогою 15-річна дівчина. Спочатку він збиває її на смерть. Після цього буквально через кілька десятків метрів скоює наїзд на двох пішоходів, ровесників, 18-річного хлопця і дівчину. І збиває дівчину на смерть. Хлопця намагався врятувати батька, але також, власне, не вдалося довести його до лікарні. Він від отриманих травм помер. І через декілька десятків метрів знову ж таки водій автомобіля «Мерседес» скоює наїзд на ще двох пішоходів, на хлопця і дівчину-підлітків, які внаслідок ДТП отримали травми.